Коментар скоріше відправляй, кавоварку забирай. За нами можна не тільки смачно готувати, а й приємні призи вигравати. За найкращий коментар кавоварка в подарунок і повітряний цілунок. Привіт, з вами Гострі Язики. І про умови, давайте відразу ж про умови, тому що я впевнений, кожна домогосподарка загорілася отримати від Гострих Язиків подарунок. Давайте відразу про умови нашого конкурсу. Під будь-яким кулінарним відео Гострі Язики залишити найкращий коментар. Найкращий коментар – це той коментар, котрий набере найбільшу кількість лайків. Це раз. По-друге, є ще деякі умови, котрі повинні бути зроблені. Це репост, перепост, будь ласка, українською. Хоча, ви знаєте, репост. It's in English. Будь-якого відео кулінарного нашого Гострі Язики зробити перепост в будь-яку соціальну іншу платформу. TikTok, Instagram, Facebook або ж той же YouTube. Мої адміністратори будуть дуже уважно дивитись та розглядати, чи виконані всі умови. І так, ще раз і переходимо до приготування. Щотижня один з підписників отримуватиме від Гострі Язики чудовий подарунок електрокавоварку. Переходимо до готування. Сьогодні ми з вами, що ви ж бачите, перці в мене на столі, фарш, рис, овочі. Сьогодні у нас дуже легке, просте по приготуванню блюдо, страва. Легка, проста страва – це всього-навсього фарширований перець. Тобто наші перчики будемо напіхівати. Напіхівати. Як на українському напіхівати? Начиняти? Ні, не начиняти. Одним словом зараз. Тобто наші перчики повинні бути начинені. Нехай звучить навіть. Так, повинні бути начинені, все одно мені більше подобається нашпиговані, ні, нашпиговані це коли насаджуєш. Куди мені в кулінарію? Це жах. Виріжете це все. Ху! Дайте собратися. Одним словом. Ні, все одно одним словом я зараз не пригадаю українського слова. Одним... Это пиздец. Стоп, камера, бля. У меня истерика. Я не могу собраться. Під час паузи. Під час паузи мені допомогли з висловом, але я поки став кадр, я знову ж таки все забув. Одним словом, ви зрозуміли. Наші перці повинні бути наповнені. От, наповнені начинкою. Начинкою. Як начинку готувати? Знову ж таки, все дуже просто. В цій білесенькій, це вже можемо прибрати, вибачте, в цій білесенькій мисці ми будемо готувати начинку та... Ой, я не можу. Давай. Боже, допоможіть мені в коментарях, що з цим перцем робити, як оце називається, як воно називається. Не наповнювати, нехай. Та наповнювати. У мене істерика.
Фу, ха. Сейчас просру весь выпуск. Раз, два, три. О, я не думал, что это так все обернется. Не думал. Какой текст? Мне уже текст не нужен. Марс. Марс, помоги мне. Что мы с этим перцем делаем? А, тут стоял перец. Ладно, по кадру. Фу, дайте зібратися, давайте покуримо. Друзі, вибачте, будь ласка, за істерику, вибачте за сміх. Хоча вам весело, це ж гострі язики. Робимо з вами начинку. Що? Миска, фарш. Будь-який фарш, котрий вам за смаком, котрий ви полюбляєте. Немає різниці абсолютно. Я взяв півкілограма фаршу, так? Рис. З рисом один момент. Я заздалегідь рис буквально на плиті проварюю протягом 3 хвилин, щоб він був м'якеньким. Настільки він м'якенький. Одним словом, до полуготовності кип'ятимо, проварюємо рис. Туди ж, в ту ж миску. Далі. Начинка далі. Далі ми чистимо та нарізаємо, обсмажуємо цибулю та моркву. Поки я цим буду займатись, я відповідатиму на ваші запитання в телеграм-каналі Гострі язики. І так Марина в мене питає: коли ви вперше, Олександре, усвідомили, що музика то справа вашого життя? Поїхали. Всім, хто бачив попередні випуски, відомо, що я почну дуже-дуже здалека, що я дитина-сирота, я дитина, котра виросла без батьків, котра все своє життя провела в стінах інтернату. От я народився 11 травня. 14 травня мене вже передали до будинку малютки. І підростаючи, я завжди брав участь, активну до того ж участь в будь-якому заході, в будь-якому святі інтернатів, тому що я виховувався в декількох інтернатах. Не один, жоден захід, жодне свято не проходило без моєї участі. Так. Це були не пісні, це були не якісь в мене вокальні партії. Це була хореографія. Це були вірші. Співали інші насправді. Співали інші, виконували пісні зовсім інші діти, вихованці. Та з часом я зрозумів, що я дуже-дуже, сидячи на задніх місцях, дуже-дуже хочу заспівати. І якось на одній з прогулянок, а нас в принципі так, скажу як є, нас виводили гуляти раз на тиждень на свіже повітря. Це було для нас, для дітей-сиріт, це було свято, тому що ми бачили подвір'я через грати. Так, це були грати. Через грати ми бачили, натираємо морковку. Через грати ми бачили світ, цивілізацію. Тому для нас вихід на вулицю, як то кажуть, прогулянку, це для нас було свято. І в одній з прогулянок я почав співати. Дайте я згадаю цю пісню.
Господи. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко. Одним словом, я почав цю пісню наспівувати собі під ніс, бубоніти. Падає все з рук, валиться. І підходить до мене вихователь. Чому ти не казав, що ти так красиво співаєш? Господи, дай їй Бог. Та не дай їй Бог здоров'я, чесно слово. У нас взагалі в країні жахлива ситуація з інтернатами, з школами сімейного типу і так далі. Не про це. Ну, тому що, кажу ж, музичний керівник мені не говорив про те, що в мене є якісь здібності до співу. Одним словом, я не пам'ятаю вже давно, це було дуже давно, ну, вибачте, мені вже 90, коли це було. Відправляємо натерту моркву до сковорідки. І на одній з репетицій мус-керівник каже, а давай під фортепіано заспіваю. А я ж крім пісні «Ось мереко» нічого, нічогісінько не вмів співати. Не знав. Точніше, жодну з пісень я не знав. Ну, давай «Смереку». Вона зрозуміла, що в мене є здібності, вона зрозуміла, що в мене є дуже-дуже чудовий, я володію слухом. Нарізаємо цибулю, також відправляємо туди до моркви. Цей ніж мені не підходить. Повторюсь, не пам'ятаю, яке там свято готувалось, але я почав відвідувати репетиції. Іншого ножа нема. Я почав від... Боже, це жах. Ні, це жах. Це жахливо. Я почав відвідувати репетиції, вивчати партії. Я був, напевно, з тих учнів, котрим нікому ніколи педагог не говорив про те, що десь там, як в нас в професії кажуть, петуха пустив, десь фальш, десь не потрапив до ноти. У мене чомусь відразу все виходило. По ноткам і так далі. Я був єдиним учнем в інтернаті, зараз мене зрозуміють тільки музиканти, котрим вдавалось почути та ще й озвучити грамотно полутона українською. На півтон, ну, одним словом, ви поняли, полутона. І перший концерт, другий, третій концерт, ви зрозуміли, я підростаю, йдуть роки, мої года, моє багатство, йдуть роки, і давайте забіжу наперед, розповім вам про свій перший сольний виступ. Це було свято 8 березня. Ну, ви зрозумієте, так? Ніяких мам, ніяких жінок. Але свято, держава каже, потрібно відсвяткувати в дитячому будинку. Отже, святкуємо. Так, цибуля та морква у нас підсмажується буквально недовго. Буквально 10 хвилин, не більше, дорогенькі мої, не більше. Тому що готуватись воно, в принципі, буде все. Поки воно в нас підсмажується, давайте розбирати перець. Так, ліж би не почалась моя істерика. Перець ми помили, розбираємо. Оці голівки не викидаю, поясню в кінці відео чому. Мій перший сольний виступ. Ну, звичайно ж, до... Отак. У нас повинен перець виглядати як стакан. Тобто туди ми його будемо, мовчу, бо опять почнеться істерика.
овації, аплодисменти, фанфари. Все дуже-дуже чудово. Я задоволений собою і розумію, що я повинен займатися не те, що музикою, я повинен займатися співом і далі. Перше, буду відвертим, чому? Тому що ти цей час вигравав в якому випадку? Поки всі діти в спальнях спали, тебе як талановитого хлопця забирали на додаткові репетиції. А для дітей, в принципі, завжди ж це було і буде, це кайф. Не спати під час тихого полудню. Помішаємо. Лишь бы не пригорело, потому что у меня оно, как всегда. От бачите, все, пройшло 3 хвилинки, ми можемо, в принципі, вимикати. Воно там собі тихесенько дійде самостійно. Продовжую. І я був дуже щасливий. Я старався працювати, я старався співати, я слухав дуже уважно педагога. Тому що розумів, якщо щось піде не так, я перестану бути цікавим артистом-вокалістом, то мені прийдеться спати в спальнях з усією групою, з усіма. А я не хотів спати. Тому я старався, я співав, я працював, я завжди задавав питання, а як це, а як цю ноту, і так далі. Я завжди співав. До чого я веду? Я завжди співав. Вже після 6 класу, буду відвертим, я співав професійно, як дитина, ну, підліток. Я співав на професійному рівні, я вже співав пісні закордонних, зарубіжних, да, артистів, закордонних співаків, хоча звучить дуже якось дико, не так воно смачно звучить, як на русском зарубіжних. І я розумів, що це мій шанс після випуску з інтернату потрапити не до в'язниці, потрапити не до психлікарні. Блять, я вже плачу. Це мій шанс. І я повинен цей шанс в своєму житті використати. В мисці в нас фарш та рис. Видно вам чи не видно, але ж ви знаєте, що гострі язики – це не про красиву кулінарну картинку. І так воно все розпочалось. Вже будучи студентом першого курсу факультету психології, я розумів, що для того, щоб працювати солимо та перчимо, хто як любить. Для того, щоб працювати в сфері шоу-бізнесу, на той час це були перші якісь кроки, випуск пісень авторських, чи взагалі навіть каверів, записати їх на студії. Так, пересолив, добре, значить люблю. А ми готуємо для тих, кого ми любимо. Я пішов працювати перукарем. Це ще один мій талант. Я отримав освіту перукаря, знаєте, як то кажуть, щоб на цьому дипломі нарізати хліб. Я талановитий перукар і без освіти перукаря. Я заробляв гроші, я працював та вкладував всі фінанси в музику. Перемішуємо все разом. Ха-ха-ха. Гаряче. Давайте трішки зачекаємо, щоб воно охололо. І так, наша начинка вже охолола. Нарізаємо томат. Томат я нарізаю, щоб застелити кастрюлю. Хтось додає сметану. Я не люблю додавати сметану. Я взагалі, ви пам'ятаєте, не їм молочні, кисломолочні продукти. Я додаю томат. Він внизу у нас, як то кажуть, як там називається правильно у кулінарії?
протушиться. Одним словом, буде томатна така жижа внизу. Та починаємо нашою начинкою набивати перці. Відправляємо до кастрюлі томати. Наступне наше питання. Саша, як ви проводите свій вільний час? Чи є ви прихильником активного відпочинку? Оксана задає питання. Починаємо набивати нашою начинкою перці та складувати їх до каструлі. Забув. Пам'ятаєте, я говорив про ці голівки? Їх просто я так само відправляю туди до томатів. Я не є прихильником активного відпочинку, поясню чому, тому що в мене дуже-дуже обмаль часу на це все. В мене мало часу, в мене багато справ, роботи, я ж працюю не тільки в гострих язиках, в мене ще є інші роботи, інші справи. Можливо, дехто знає, я озвучую багатько фільмів українською, я озвучую багатько мультфільмів. Так, перший перчик в нас пішов. Просто, все дуже просто, цією от жижею, цією начинкою наповнюємо наші перчики. А от як я проводжу вільний час, ви знаєте, в мене останнім часом його геть-геть обмаль. Точніше, у мене його навіть немає. У мене навіть немає цього вільного часу, тому що беремо навіть гострі язики. Весь знімальний процес за мною. Весь сценарій, шутки, концепція за мною. Монтаж відео, котре ви в результаті бачите. Ви ж не бачите багатько моментів, котрі залишаються за кадром. Все так само за мною. Хоча бачите багатько моментів, котрі залишаються за кадром. Вони мені дуже-дуже цікаві, вони мені веселі, тому я їх залишаю. Так, команда працює, але все одно все проходить через мене. Я не випускаю жодних з випусків, поки не побачу його самостійно та не проникнусь через нього. Одним словом, тому часу дуже-дуже обмаль. Вільний час. Якби він, наприклад, був, то, напевно, я б читав багатько літератури, книжок. Тим паче українською мовою, тому що я проживав дуже багато років в Криму, де я навіть не чув української мови, не те, що щоб розмовляти нею. Тому я б, в принципі, якби був той час, я б займався своєю українською мовою, щоб вона була в мене на perfect уровні і вдосконалював би її. Потім, чим би я ще займався? Так, томати в нас вже тушаться, так? Ну, вмикайся. Раніше я зустрічався з друзями, раніше завжди це було. Та вже постарів і не так весело відвідувати ті ж нічні атмосферні дискотеки. Не так весело вже сидіти і на постійній основі квасити. Вже сил немає, здоров'я немає, печінка вже не та. Зараз, якщо і провести якийсь час десь з приятелями, то це, знаєте, це максимум 2-3 бутилки водки, хотів сказати. Це максимум пиво. Боже, кого ти обманюєш? Це максимум пиво. Ай, клас. Чудово. І все одно воно все, знаєте, про роботу, про майбутнє. Я ніколи не люблю піднімати тему політики в кругу приятелів та друзів, тому що і так ми всі втомлені від цієї теми вже, так. Тим паче я такий бум-бум в тій політиці. Ну, нащо ляпати, нащо взагалі, я вважаю, розмовляти на теми, в котрих ти не те, що не професіонал, а в котрих ти навіть взагалі аж ніяк не розбираєшся.
Мало, віддаю резюме на це питання, мало, дуже в мене мало вільного часу, щоб вам розповісти, як я його проводжу. Тим паче, чекайте, тим паче TikTok. У мене багацько-багацько часу забирає ж той самий TikTok. Щоб випустити одну пісню на TikTok, на це йде в мене 2-3 дні. Це факт. Це і оранжування, запис вокалу, потім сведіння, мастерінг, неважливо, українською. Тобто це теж забирає багацько-багацько часу. Але це результат, тому що коли ти бачиш 7-8 мільйонів переглядів під відео, це чудовий результат. До речі, перець можна отак нафарширувати і відправити куди? До морозильної камери. Взимку, нема грошей, нема щоб попоїсти, відкрив морозильну камеру. І просто його вже тушиш. Готовим. Так, наступне питання, тому що в нас обмаль часу. Яку ви любите літературу? Дівчат, раніше, Таня, раніше я дуже багатську літератури читав, знову ж таки, російською мовою. Багато. Я полюбляю трилер, так, українською, трилер, поправте мене, трилер. Детективи. Звичайно, я ж за освітою психолог, мені все це цікаво. Давайте так, тому що зараз навіть не буду відвертим, навіть не читаю і не маю часу на літературу. Раніше останнє, що я прочитав, це «Язик тіладвіження». Це профільна література в моєму напрямку як психолога. Мені цікаво працювати в цій сфері, мені цікаво прогресувати в цьому напрямку. Це моя професія, так? Тому що життя таке, що інколи тобі потрібно розуміти оте привіт, доброго ранку, доброго дня, щире воно чи не щире. Ну, одним словом, це дуже-дуже цікава наука. Якось я проходив майстер-клас у Тетяни Ларіної по фізіогномісі. Це останнє, що я прочитав. Тобто це наукова література для саморозвитку. Художню літературу я дуже-дуже давно не читав. На жаль, нема часу, нема. Чи вже роки не ті? Чи зайнятість, я не знаю. Сасо, що ви можете дати узагальнюючу, не що, ви певно мали на увазі яку. Яку ви можете дати узагальнюючу пораду музикантам-початківцям? Часто було в мене це питання на інтерв'ю, коли я був великим артистом. Найголовніше, вибачте, що не дивлюсь на вас, найголовніше це бути собою. Найголовніше бути унікальним в цій сфері. Чому? Тому що ви повинні співати те, що ви відчуваєте. Ви повинні співати про те, що ви переживаєте. Я не поважаю та не люблю співаків, артистів, вокалістів, котрі співають, тому що це зайде аудиторії. Які співають, тому що це хайп. Тому моя порада: будьте просто собою, майте свій напрямок унікальний в музиці, в текстах. Не намагайтесь бути на когось схожим, не намагайтесь ніколи в житті нікого копіювати. Знаєте, як з дитинства. Фарш. Не треба нікого копіювати. Якщо у вас фарш залишився, я його просто зверху кидаю на наші перчики. Не намагайтесь, будьте самим собою. Це найголовніша порада для артистів-початківців. Не намагайтесь повірити в те, що телебачення зробить вас артистом. Не вірте в те, що телебачення принесе вам славу, гроші та інше. Ні. Не телебачення. Повірте мені, я через це вже пройшов.
Так, до речі, у нас перець вже тушиться, я його зараз накриваю кришкою. Тушитись він буде в нас протягом 2 годин. Це я так готую на мінімальному, так, вогнищі. Ви як хочете. Води додавати, хтось додає води туди з сметаною, так? Але зовсім-зовсім трішки потрібно додавати. Чому? Тому що рис віддасть свою воду м'ясо, фарш, так? Пустить свою воду. І щоб воно там все не плавало, мені зручніше додати туди томатів. Томатів. Що з цього вийде? Та не буду вам показувати, тому що прийдеться чекати протягом 2 годин. А у мене сьогодні п'ятниця, і ви зрозуміли, я хочу відпочивати. До зустрічі в понеділок. Якщо ти маєш варіанти страв, котрі б хотів побачити від мене, якщо ти маєш ще деякі запитання до мене, пиши нам в Телеграм гострі язики. Нагадую, ось ця кавоварка чекає на тебе. До зустрічі, з вами були гострі язики. І сьогодні, до речі, ви бачили, чули? Тиша без Марса.